Протести завдали Барселоні понад 2,5 мільйони євро збитків. Про це повідомляє місцева влада. Напередодні на вулиці міста знову вийшли ті, хто невдоволений вироком каталонським політикам, які 2 роки тому брали участь у організації референдуму про незалежність регіону. Протести переросли у сутички з поліцією, у силовиків жбурляли димові шашки та сміття. Нічні погроми та бійки з поліцією тривають у столиці Каталонії від початку тижня. За цей час постраждали 1,5 сотні людей. Влада каталонської столиці закликала протестувальників припинити насилля. З такою ж вимогою на мітинг зібралися противники відокремлення регіону. Ми хочемо підтримати прихильників єдиної Іспанії. Таких чимало серед каталонців, тому ми прагнемо показати, що вони мають право висловити свою думку. Спершу акції були мирними, але напруга зростала. Коли мітингарі почали палити контейнери зі сміттям і битися з поліцією, ми вже перестали розуміти, що коїться. Влада міста має розібратися і запобігти новим заворушенням. Ми не хочемо пережити ще одну жахливу ніч.